Геннадій Соколовський – рок-музикант із Дніпра. Лідер гурту «Ретлер» присвятив пісню загиблим побратимам. Чоловік служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Після демобілізації повернувся до мирного життя, але передова сниться і досі. Ідея створити музичну присвяту побратимам виникла давно. Врешті написав свій варіант тексту пісні Боба Ділана «Knocking on Heaven's Door». Українською назвав її «Я стукаю у ворота раю». Анна Радківська слухала спогади солдата-музиканта. Я стукаю ворота раю. Я стукаю ворота раю. Американський співак Боб Ділан не був би проти, що його музика служить пам'яті загиблих українських вояків, каже колишній боєць 93-ї бригади Геннадій Соколовський. У 60-ті роки його назвали голосом покоління, тож соціальній меті його творчість служить і сьогодні. Боєць із позивним «Метал» давно виношував бажання про пісню «Меморіал». Коли писав текст, перед очима було багато облич. В першу чергу це мої побратими з 93-ї бригади, тому що під час першої хвилі мобілізації я служив в 93-й бригаді в танковому батальйоні. Ну і взагалі всім тим, хто не повернувся з цієї війни. На алеї пам'яті у Дніпрі Геннадій знову сумує за побратимами. День загибелі кількох із них він пам'ятає, ніби це було вчора. Вони вже вистроїли свій боєкомплект, але поїхали давити гуслями і заїхали дуже далеко. Майже вже за межу Донецька, ну і їх все-таки, коли їх вже підбили, то Кулягін і Вахрамєєв вже загинули, а капітан Лавренко підірвав себе гранатою. Музикант-солдат і сам неодноразово ризикував життям і здоров'ям, але сьогодні лише філософськи усміхається. Були бої і під обстрілами посиділи, і, скажімо так, свистіли кулі над головою і, в общем, ну, на війні без цього ніяк. Ну, але очі бояться, руки роблять. Сьогодні свою передову музикант бачить у тилу. Виховує сина, якому неодмінно розкаже про людей, що боронили його батьківщину. І береже пам'ять про загиблих холодноярівців. Повернення на фронт поки що не вважає доцільним. Зараз навряд чи. Чесно кажучи, при такому командуванні це більше схоже на якихось хлопчиків для биття. От. На жаль, це так. Ну, але я маю надію, що все-таки стане на свої місця. Анна Радківська, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Мені пора, бувай комбат. І ось я на порозі раю.